Чергове загострення в районі проведення операції об'єднаних сил. Уночі там загинули двоє українських військових, ще 8 поранені. Від початку доби окупанти вже 7 разів атакували підрозділи армійців. У районі Новолуганського бойовики застосували артилерію 122-го калібру та 120 міномети. Під ворожим вогнем опинилися також позиції оборонців Павлополя, Гнутового, Травневого та Зайцевого. На кожен обстріл противника військові гідно відповідали, знищивши вогневі точки противника, повідомили у штабі ОС. Застосування артилерії під Новолуганським президент Зеленський назвав, цитую, свідченням втрати Росією контролю над найманцями та очевидною спробою зірвати процес перемов про припинення вогню. Глава держави наголосив, що Збройні сили України на агресивні дії ворога відповідатимуть рішуче та відповідно до ситуації.